Добрий ранок. 8:30. Другий день на Мадейрі. 18 градусів наразі. Цілу ніч хляпав дощ. Зараз дощу немає. Вітерець. Але на цілий день погода показує, що дощу немає. Сьогодні ми кудись поїдемо на якусь екскурсію. І цілий тиждень одна погода каже, що не буде дощу, друга каже, що буде, і ми навіть не знаємо, що робити. Нічого, маємо машину, будемо десь їздити. Схід сонця не було видно, бачите, бо там з гір хмари сунуть. Того боку чисто. Ой, райдуга знову. Райдуга. Клас. Тепер з другого боку на океані райдуга. Вчора була з іншого боку, там зліва, а сьогодні справа. Шкода, що тут ці дроти перешкоджають, неможливо нормально зняти. Хіба що треба виходити на терасу, щоб знімати. Без дроту. А з вікна то ні. Зараз я одягнуся і вийду на терасу. Наша машинка стоїть, нас чекає. Ми потім все розказуємо про машинку. Дивіться, там де гори, там чорні хмари. І вони звідти сунуть сюди, бачите, їдуть в цей бік. Ось. А з того боку райдуга. Зараз я збільшу, щоб не було тих дротів видно. І буде красота. О! Райдуга. Вчора ми ще раз ходили в магазин. Купили молоко і купили овсянку. Дивіться, яке тут молоко, бачите? Воно такого півмісяця тільки дата. Тобто не є довготривалого зберігання. Ось отаке молоко. Така от форма. До речі, як попробувала, воно відрізняється від нашого на смак. Пише, що Португал. І ось така овсяночка. Я овсянку роблю в мікрохвильовці, щоб вона нам не підгоріла. А воду в чайник ми набираємо з крана. В крані дуже класна вода, великий напор. І Петро почитав, що можна пити воду з крана, тому що тут дуже добра вода. Так що не треба купувати, так як, наприклад, на Ланзароті. От таких два чека. То я вже показувала, перший чек 104, а другий 30. Ми ще другий раз верталися, бо, як кажу, купляли молоко, овсянку. Ще ми купили чесничок, лимон, такі от масліни, con leche condensada, це молоко згущене. Що ми ще купили? А, Петро ще купив таке вино, от Мадейра пише. Мадейра, віне. Ну, мусимо все попробувати. Ще ми купили дві булочки сьогодні на сніданок. Ага, і ще сир купили. Вчора нам сподобався цей сир, тут лишилось одне пластерко, ми вирішили купити ще один, дуже смачний. Знаєте, в чому заключається те, що він смачний? Тому що там 2 грама солі. І ще купили такий сир, підкупили ще один. Сьогодні у нас такий сніданок. 2 тости, овсяночка, кава. Тости ми намастили таким сирочком. І ще зверху такий сирочок дамо. Ну і все, тут такі маленькі чашки мене дали, що нема навіть кави нормально напитися, але я собі взяла таку і зробила нормальну каву з молоком. Ну все, нам приємно, апетиту, смачного. Це все-таки культура відрізняється, подивіться, які ложки. Клас, які бузесенькі. Це велика ложка така. Треба буде собі додому купити. Мене така сама, як в тебе? Так, така сама. Мене виглядає якась довша. Так? Ні.
Така сама. Так що цікаві ложки. Ми собі купимо додому такі, щоб мати португальські ложки. Бачу, мені нікуди не треба їхати, тільки стояти і знімати райдуги. Дивіться. Яка краса. Клас. Ні, ну ти дроти явно тут мені не пасують. Ну ось, ми їдемо нарешті. Петро звикає до машини з механічною коробкою передач. Бо у нас машина така на автоматі. Так постійно їздиш на автоматі, то деколи можна забути. Що треба перекрити. Що щеплення існує. Стаєш на стопі, знімаєш, тиснеш на тормоз і глохнеш. Але нічого, це як перший день. Але я ще не заглох. Я пам'ятаю просто, як ми були, де то ми були? На Ланзароті брали машину. І там теж не було на автоматі. І ми на механіці... За 400 метрів. Спочатку, як тільки сів. Другий з'їзд. То два рази заглох. Да. Зроби того трошки тихіше, будь так ори. Добре, я розумію, тільки я не можу. Я зайнятий дорогою. Одним словом так. Ми виїхали і проїхали пару метрів, а мене вже укачало. Чому? Тому що тут вверх-вниз, повороти. То треба ще цілий день звикати, щоб організм, мозочок привик до того, щоб не укачувало, бо мене вже стошнило. Хоч ми поїли, поснідали, але мене вже тошнило. Постійно вверх, вниз. Ой, одним словом важко наразі. Закладає вуха. Ми їдемо на якийсь мірадор, туди їхати 20 хвилин. Подивимося, чи варто було. Добре, що закінчився дощ, бо зранку десь так до години 11 ще йшов дощ. А зараз вже яка година, не бачу. 12:06. Півперша, за 21. Це ми тільки вибралися. Я вам скажу, перший день важко, хочеться відпочивати. Ну, але ми вирішили поїздити, поки гарна погода. Тепленько, 22 градуси. Дуже багато тунелей тут. Ну, звичайно, бо це ж гори, то не може не бути тунелей. Дороги файні. Так, дороги рівненькі, дуже класні. Постаралися тут зробити гарно. З того боку океану. Другою, що вона їде чи не їде? Хто, машина? Як не їде? Їде? Скільки тут мотор? Один? Так, не знаю, щось не дивився. Та напевно літровий. А по відчуттях? По відчуттях літровий мотор з турбіною. Угу. Добре. Хотіла про машину розповісти, як ми наймали її, скільки коштує. І які умови, які страхівки та все. Страховки. То потім розкажемо. Як Петро трошки натренується, буде спокійніший, то... Та я спокійний. Розповімо. Я вже привик. Але я трохи все-таки... Незручно, так? Сидіти. Незвично. Сидиш як в кориті. Ми звикли наверху сидіти. А тут сидиш в кориті, знизу вверх дивишся. Thank you.
такої Грузина, це прям не сполетить. Ой, бачите, дивися, камені впали, але нічого, їдь. Їдь, там можна далі їхати, ще... але просто кажу, дивися. Каменюки лежать, ой, як страшно. А якби тако ми їхали, їхали, на нас каже, а вон там Ядор, наверху. Нам треба буде наверх піднятися, бачиш? Вон він. На верхушці. Зараз піднімемося. А до пана класно дивимося. Ти подивись, скільки тут каміння падає. На дорозі лежить прямо. То добре, що ми не застрахували машину, бо якщо камінь впаде... Місце доцільове є по правій стороні. Ну. Їдь туди, там далі, де та машина стоїть, і поставили. Отам. А ми зайдемо зараз, там напевно буде вхід. Якось люди ще зайшли. Цікаво. А ми там рядом коло нього ставай. Спробуємо політати. Прийшли на пляж. Довго не будемо говорити, бо тому що тут музика грає. От вам покажемо. Вже сьогодні багато людей. Всі загоряють, плавають, дуже гарна погода. Тут є кафе одразу, і ми взяли от таке. Така рибка в паніровці. А це салатик ми з дому принесли. Що боятися? Ну, Петро каже, та ти що, то стидно? Я кажу, та що стидно? Нормальний салатик, а так зараз нам дадуть пару листочків, а ми за нього заплатимо 11 євро. Ми кажемо, він каже, одне на двох? Ну, та подивися, яка велика порція. Я би сам не з'їв стільки. Ну, подивися, одне. Це ми на двох би розділили. І скільки в мене ще є. Я ще із дому взяла, оце я, напевно, не з'їм. Це ти мусиш ти з'їсти. Так що все, їмо. Смачного нам. По-друге, вона чиста. А по-друге, там кам'янисте дно. І пісок тільки тут, а далі і тут камені. А там між каменями риби стаями. Різні. Такі, такі. Як такі великі? Разні. Великі? І їх там зразу по 10, по 20 штук. Слухай, а як засняти то?
треба мати камеру. А крізь воду воно не пройде? Ні. Треба мати камеру, ну, екшн-камеру. Mm-hmm. Ясно. Другим разом. Заїхали. Тут є такий зразу біля пляжа трьохповерховий підземний гараж. Він де заплатить. А отут ми тільки що лежали на пляжі. Дуже класно. Я, на жаль, не рішилася залізти в воду, тому що щось я перегрілася на сонці і мені було холодно. Петро два рази плавав. Потім вам тут ставлю, як він плавав. А тут який прекрасний вигляд. Зараз буде сонечко сідати, і я надіюся, що ми захід сонця з вами знімемо, тому що сьогодні хмар таких немає. А отут водичка, бачите, тече? По звітам хвилі сюди отак залітають. От наша машинка стоїть, нас чекає. А таку машину ми взяли. Якийсь Сеат. Йдемо ближче, подивимося, що там з тою водою. О, нічого собі, як хвилі залітають. Що не хвилі? Ні, то мабуть з гір тече вода прямо в океан. Два двадцять? О, ми скільки? 3 годинки десь побули, правда? За 3 годинки 2,20 євро. Дивися, бачиш, як з гір тече вода, і вон там та качка. Дивись, дивись, дивись. А слухай, а океан не опріститься, якщо так з гір буде текти вода? Ні. А, ну правильно, то ж дощ падає теж в океан, і воно не опріснюється. А до речі, океан менше колеги, ніж, наприклад, море. А дивись, а що там такі от якісь дивні хвилі, бачиш, отам? Якісь такі гострі, маленькі. А отам як гарно бушує океан. Об каміння. Бух, клас. Бачиш, хтось пірамідку таку побудував в камені. І вона стоїть, не падає. Класно. Дуже гарний вигляд. Ну добре. Так що ми сьогодні побували на одному мірадорі, побували на пляжі. Але сонце дуже сильно жарить сьогодні. Дуже жарко. Добре. Їдемо, бо ми маємо ще піти в той бар і випити то пончо. Чи пончо, не знаю. Пончо. Добре, їдемо. Ми могли ще полежати, але хочемо поїхати на гору, щоб зняти захід сонця. До речі, яка година зараз? 5:00. Ну а сонце заходить пів шостій чи шостій? Сонце заходить 18:21, так що ще встигнемо. Поїхали. Я вам скажу, ми трошки позагоряли, не знаю, чи то видно, але трошки нас хапнуло сонечко. Файно, дуже файно. Так що ми дуже задоволені тим пляжем. Іди сюди. Ну я тут. Щось видно нас? Ні, не видно. Видно, видно. А сонце бачиш? Ні, не бачу. Я не бачу. Я своїх рук не зможу. Ну, давай, будемо фотографуватися. Так, ми прийшли випити пончо. І от тут над океаном такий захід сонця зараз буде клас. Хоч би хмаркою не закрило, бо тільки що закрило хмаркою. З цього боку дивіться, яка погода. З цього боку. Вже з хмари з гір знов сулуть. Дивись, там таке сонечко, так? О, ми прийшли на пончо. Чую, що товчуть цю. Товчуть, так? Цедру в цукрі. Ага. Знаєш? Ну. Хочеш тобі розказати? Так. Чуєш? Бачите, вже
Захмарку з'їдає. Ой, не встигнемо захід сонця зняти. Прийшли випити поншу. Так? Отак та понша виглядає. Зараз спробуємо, ми вам скажемо, чи добре, чи не дуже. Носить складники, які є. Тросниковий цукор, мед. Лимон, помаранча і агуардієнте, то є місцевий локальний напій. І вона подається або з горішками, або з такими сухариками. А це що? Це закуска. А, це закуска? Так, то понше. Ясно. Так, я з таким подарувала. Так, будемо пробувати поншу. Ну вже пробуй. Поншу. Ну вже пробуй. Ну, давай. Та давай вже. Будете бачити мою реакцію. А давай вже. Вкусненько. Алкоголю не чути. Коротше, як називається, у нас продавалося таке в бутилочках. Лонгер? Лонгер. Лонгер, так. Так? Угу. Понце то лонгер. Такий лонгер. Не натуральний цвітник. Ну, типа. Так, чути трошки алкоголю. А ти чути, що ж натуральний. Угу. Цікаво, вони щось цідили тут, чи що? Ну, через сито тут цідили. Угу. Під цебром. Прикол? Точно, я навіть не чути алкоголю. Тобто таке кожен день це. Там внизу на барі можна було поншу випити. Що таке не везе і як з ним боротися? Ну мусили зараз хмари надійти. Ну що ж то таке? Так хотіла подивитися захід сонця. Шкода. Шкода. Напевно, не буде. Та не буде, бо дивіться, яка полоса вон. Хмара йде, йде, полоса величезна. Нічого не буде. Ладно. Може завтра. Закінчується наш другий день на Мадейрі. Захід сонця не вдалося засняти. Наразі ось таке небо. Півсьома доходить. І постійно небо на мокрому місці. Так. Ні, сьогодні дощу не було, між іншим. Ну, але от зараз стоїмо, і от пару краплинок, але впали. Ну. Ай, постійно. Ой, захотіли спати, бо піднялися під гору 300 метрів. І все. Зразу захотіли спати. Красота. Все одно гарно, дивись, як гарно. Бачиш? Угу. Там таке зеленувате, тут жовте. Просто супер. Все тоді, йдемо спадки збиратися. Все поп'ємо чайок. І до завтра. Показати вам, які банани купили. Такий величезний, я ще такого не бачила. І такі маленькі. Ми їмо зелені, вони менш калорійні. Дивіться, який великий банан. От, я тримаю в долоні. Дивіться, ось в долоні тримаю, бачите? Такими гострими краями, я в шоці.
порівняно з тим бананом нормальним. Ну дивіться, той банановий вибрали, якого він жовтого кольору, я в шоці. Жовтезного просто. От дивіться, миска жовтого кольору і банани жовтого. Ну які ж не смачні.